Ну і в продовження теми подій на фронті росіяни могли захопити село Водяне Донецької області і просунутись до Гродівки Покровського району. Про це заявляють аналітики Deep State. Захоплення Водяного відкриває російським військам можливості просунутись ближче до Вугледара з півночі. Ну і місто ризикує опинитись під вогневим контролем з трьох боків. Українська сторона не коментувала втрату цього населеного пункту, а Міноборони Росії між цим про те теж не звітувало. Проте тактичні успіхи армії РФ у районі Вугледара констатує Британія. Військова розвідка заявляється, що крім Водяного захоплено і село Причистівка на захід від міста. В оборонному відомстві впевнені, що найближчим часом росіяни зроблять чергову спробу захоплення Вугледара.